Путін поставив задачу сьогодні-завтра зайняти аеропорт Донецька, аби створити там військову базу. Про це заявив екс-голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маламуш в інтерв'ю одному з телеканалів. Це причина запеклих боїв за Донецький аеропорт. Йшлося про обмін, але українська влада проти цього. Росія застосовує важке озброєння, веде активний обстріл і наступ на литовище. Тож потрібно посилити контингент потужною технікою або ж у випадку відступу знищити злітну смугу аеропорту, наголосив Маламуш.